Хмельничанка Юлія щодня гуляє з дитиною в парку імені Шевченка, що в обласному центрі. Запевняє, що тут, як і раніше, хазяйнують птахи. Покращення я не помітила. Колясочку не відкриєш, тому що постійно може, вибачте, бомба попасти в коляску. Цей сквер перетворюється на місце, де можуть жити тільки птахи. Тут постійно цей запах поганий, і діти так само влазять весь час у ці міни. Пристрій для відлякування імітує звуки хижих птахів – коршуна або сокола. Юрій мешкає поруч із парком. Переконаний, що звуки механічного коршуна лише заохочують воронів до польотів. На всякому випадку, вони її не бояться. Ні вокруг неї кружати, по-моєму, ну, може бояться і пугаються, і може гадять більше. Гуляв зранку сьогодні з внуком і слухав це все. Внук спокійно спав під ці всі крики, завивання, нічого страшного, в принципі, не відбувалося. Ну, птицям, по-моєму, як-то не особо ані к цьому. Тим часом комунальники вже встигли встановити в парку ще один динамік, приєднаний до коршуна. Комунальники від коментарів на камеру відмовились, але пояснили, що відсутність результату пов'язана з тим, що прибор коршун як слід ще не налаштували. Працівники комунального підприємства по зеленому благоустрою міста розповіли, що зараз коршун клекоче в тестовому режимі, поки вибирають оптимальні режими роботи пристрою. Вони впевнені, що від нього таке буде користь. А ось орнітологи вважають, що одного пристрою для відлякування воронових недостатньо. Це найбільш високоінтелектуальні серед птахів. Вони навіть вміють використовувати знаряддя праці, так як мавпи. От. А це ознака найбільш високорозвиненої, скажімо, істоти. Тому, звичайно, що боротися з таким видом птахів треба теж дуже складними методами. Фахівець переконаний, примусити граків та галок залишити парк за допомогою тільки звуків неможливо. Необхідно використовувати всі можливі засоби, в тому числі і візуальні. Зокрема, нам відомий досвід використання на аеродромах куль великого розміру з намальованими очима, які мають відлякувальний ефект, зокрема для воронових. В комплексі воно дало б безумовно кращий ефект, ніж тільки акустичні репеленти. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.